не притягли їх до відповідальності, і вони продовжують робити злочини. Бо вони їх не садили, ці дерева. Зато їх вирізають. На дрова. Добрий день. А ви знаєте, що серебристі тополя не можна омолажувати і різати? Здесь начальство. А де начальство ваше? Добрий день, ви начальство? Да. А ви знаєте, що серебристі тополя нельзя резати і омолажувати? У нас є всі розрішаючі документи. Ви знаєте, що серебристі тополя сразу вмирають після вашого омолаження? Так, ми не хочемо омолаження. Тут капремонт вулиці Волгоградській. Показуємо, Галя, всі документи в нас є. Проект, згідно якого ми працюємо, є цей же ж. Так, а що ви, смотрите, ви обкарнали, це дерево умре однозначно. Та його будуть під корені викорчовувати будуть навіть. В смысле, ви взагалі їх убираєте, ці дерева? Так, да, здесь буде посадка зовсім інших деревьев. А які дерева ви? Ось все, вам, пожалуйста, договор на производство родин. І які дерева здесь будуть? Скажіть, які дерева ви здесь будете робити? Поки я не знаю. Поки це буде посадка аж на осінь. На осінь. Посадочні роботи будуть осінню. Хорошо, а що тут написано? Що буде посаджено нове дерев'я? Галя, показуй проєкт. Декларація на производство робот, це договор. Фотографію, хто тут? А ви подрядчики, так? Да, ми подрядчики. Сан-сервіс, так? І це копія у вас, де оригінал? Оригінал у подрядчиків. Без... Подрядчиков не может быть, у вас оригинал повинен быть. Где ваш оригинал? Я еще раз скажу, я не можу носить... Серебристых тополя вы не можете взагалі резать. Вы чуете, что я рассказываю? Вы понимаете, здесь будет производиться... Капитальный ремонт дороги. Не может, не может производиться. А что вы планируете, покажите. У вас бумажка отлетела. Подождите, у вас бумажка. Фотографуєш, чи підписи стоять? І хто давав дозвіл? Чи є дозвіл громади? А хто? Громади, ви підписували? У мене, ви підписували? Какого району? У мене, я вам давав дозвіл? Я не подрядчик, я не генподрядчик. Я субподрядчик. Оце Усов вже щось робить свої, вже тут планує створювати. І здесь що буде здесь? Реконструкція повністю полотна дорожного. Проложені велодорожки, це часть. Это часть. Кто а кто утвердил? Нашего... Утвердил. Дивимся. Кармазин, Самохина, Нарвило. А вы с исполкомом это утверждали? Два Нарвило. С исполкомом, горисполкомом или райисполкомом? Ну, конечно, у нас есть акт. Подождите, вы думаете, что мы сами здесь работаем? Да, все, у нас есть акт, на снос деревьев. Тут знаете, сколько деревьев? И знищивают дерева полностью. Сейчас залезли. А кто вот подписал со стороны исполкома? Зампред. Ось акт на снос деревьев. Тут аж 1000 с лишним дерев сноситься будет. 1000 дерев сноситься? Конечно, тут откосить и все будут сноситься. На одну будет укрепляться дорога, потому что она уезжает. Ви поняли? Вона перекашується дорога. А как вас зовут? Романя Михайловна. А ви, ну... Начальник участка КП «Сансервіс» Саксанського району. 1000 деревьев? 1200 з чимось. Це по району чи по городу? Та ось по Волгоградській, в зв'язі з реконструкцією вулиці Волгоградської. Здесь будут заново проложены пешеходные дорожки. Тут будет велотрека. Ну, я вот смотрю, как вы рассказываете, то это, я так понимаю, глобальные будут какие-то изменения. Да. И к осени, я вам голову на отсечение даю о том, что к осени новое насаждение тут не будет. До осени нет. Осенью посадка. Сейчас уже сажать Хорошо, вы из Саласоури, это с горисполкомом и райисполкомом? Значит, я вас попрошу, поедьте, пожалуйста, в управление. Так, нет, так я хочу к кому обратиться? Шаповалову, это же какой район получается? Саксаганский, да? Да, Саксаганский. То есть у вас согласование с горисполкомом было или с райисполкомом?
Я еще раз скажу, мы субподрядная организация. Ну, у вас подписано кем? То есть утверждено, тут есть написано, кем подписано? Все есть, на выполнение работы. Все есть. Выконавчий комитет какого района? Ну, Саксаганского. Саксаганского, да? Да. Задовильный, тополя, вот это все тополя. Да, все есть, тут и тополя, и целая пачка, да? Целая пачка. Бачите, яка пачка на снос деревьев. То есть это получается абсолютно живых деревьев вы сносите? Конечно. Во-первых, ці дерева вже сві... вже вони всі, можете проїхати трошки, вони вже всі аварійні, всі дуплисті, отакі, як цей, тут місце, тільки не дуплисті. А дуплисті вони від чого беруться, що ви не так зрізали, от вони і дуплисті, розумієте? Я вам покажу, ви їх не покрасили. Я покажу, за те, що тут велика загазована сіль. О, а ви знищуєте дерева, людям нема чим дихати, розумієте? Буде посадка нова. Та не буде тут посадки. Як? Не буде. Скільки років, дивіться, поки він... А скільки років дерев? Скільки років у цьому дереву, як ви думаєте? Скільки років? Скільки років? 42 роки. О, дивіться, ось 42 роки. Їм не 42, їм 30 з чим-то років. Ну, я ж вам, ну, от, ви бачите? І щоб до цього стану йому 30 років треба, щоб люди повинні дихати, а це легені Кривого Рогу. Ви їх зрізаєте. Ні, просто смотрите, ситуація така. По всьому городу, уничтожаються всі дерев'я. Не уничтожаються, уничтожаються. Масово. Ви бачите, що зараз твориться в Дніпрі. В зв'язку з тим, що не було зроблено вовремя обрізка і омолодження дерев'ям. На сьогоднішній день ми маємо жертви людей, машини побиті. І цей в нашому місті такого б не було. Чого? То, що масово в нас, не масово, але в пределах 400-500 дерев'ям ми в год робимо омолодження, наше підприємство. Безпощадно, більше ніяких, безпощадно, ні одного А ви знаєте по статистиці рост дихальних цих самих путів заболівання? Знаю. Ну. Ви, це не із цього, ви подивіться, як труби горять. КМК. Так ви дерева зрізали. Хорошо, ладно, еще маленькое питание. Смотрите, вот это деревья, которые вы срезали, они уже... Вся посадка есть, вся нанесена, каждый клет есть, осё. Это красное, то, что вы будете вырубать, да? Не, а осё посадочные места, осё посадка новых деревьев, осё. А крестики? А крестики, это уборка. Хорошо, можно до вас, смотрите, они зацвели уже, то есть они зеленые листья, их можно вот это вообще вот так снимать? Да ну, они будут выкорчевывать. Це з корінням ці дерева. Ці дерева будуть повністю викорчовуватися з корінням. Хто викликав поліцію? Я викликав поліцію. Ось тече вода, потім кажуть, що тут будуть міняти дорогу. Ну я дивлюся, що дорога в ідеальному стані. Ні, я не бачу, що тут треба міняти дорогу. Ну ви ж не експерт, правильно? Я не експерт, але я бачу. Ви ж експерти, мабуть, встановлюють. Так, я не експерт, але я власник. Власник, розумієте? Хорошо. Я власник. Вони сказали, що вони тисячі дерев'я будуть уничтожати. Бачите, абсолютно живі дерев'я. Ви не експерт. По поводу того, що зрізають усе дерева... Абсолютно живі. Взагалі, серебристий тополь взагалі не можна омолоджувати. Вони кажуть, що ми навіть не омолоджуємо, їх просто уничтожаємо. Ось що вони сказали. І вони, типу, будуть якоби нові сажати коли-небудь. Тисячу дерев у них запланировано. КМК розбирається. Так ми розбираємося. Ми КМК вже менше могли випрати, а через те, що дерева нас вимуть. Тут і вода тече. Ви бачите, абсолютно живі дерев'я, абсолютно свіжі. Абсолютно свіжі на дрова пішли. Нормально, все.